Good morning! Добрий ранок, Полтава! Не гаємо часу і швидесенько до екранів вивчати англійську мову. А сьогодні ми поговоримо саме про будинок, про предмети, які в ньому знаходяться, і кімнати. Тож, поїхали! Let's go! Говорячи про будинок, у нас є два слова – це home і house. Різниця між ними у тому, що home використовується як рідне місце в твоєму житті, а house – просто як будинок, будівля. My house is your house, що перекладається «мій дім», «твій дім». Або наступний приклад – I want to go home – «я хочу піти додому». І ось ми вже в квартирі. Так як же це сказати англійською? У нас буде два варіанти – apartment – та flat. У чому різниця? Apartment використовується взагалі у USA, тобто в Америці, а flat – це британський варіант, от і все. В кожній оселі є меблі, і називаються англійською вони furniture. А тут уважно, pay attention. Furniture не може використовуватися в множині. Тобто, якщо ви хочете сказати, у мене є багато меблів, ми скажемо I have a lot of furniture. А ось говорячи про стіл, ми можемо використовувати таке слово як table, воно нам всім дуже добре відоме, або desk. Це вже означає письмовий стіл. А також у нас є журнальний столик, який називається coffee table. Крісло англійською мовою у нас буде armchair. А от стілець – chair. І, до речі, така собі цікавинка. Якщо ви хочете сказати, що ви сидіте на стільці і він без ручок, то ми скажемо I'm sitting on the chair. А якщо стілець з ручками, то ви скажете I'm sitting in the chair. Різниця між словами bathroom, toilet і restroom. Всі ці слова означають туалет, але між ними є деяка різниця. Bathroom і toilet використовуються про туалет у будинку. Bathroom – це суміжний туалет з ванною, toilet – окремий туалет. Або bathroom – як от окрема ванна, ну тут все зрозуміло. А ось щодо restroom – цікавинка. Ми її використовуємо як в значенні громадського туалету. Тому якщо ви, наприклад, у кафе, ми скажемо I need to go to the restroom. А тепер давайте знайдемо різницю між такими словами, як wardrobe і cupboard. Wardrobe перекладається як шафа для одягу, а ось cupboard пішло від слова cup, тобто чашка. Це вже наша шафа для посуду і чашок. Зазвичай у побуті рідко кондиціонер називають air conditioner, це дуже довго. А кажуть просто AC. І наостанок давайте поговоримо про слово ноутбук. Здебільшого дуже часто роблять помилку, тому що ноутбук англійською означає записник або зошит. А ось наш портативний комп'ютер перекладається як лептоп. Зверніть на це увагу. А на сьогодні це все. Продовжуємо активно вивчати англійську мову і гарного вам дня, друзі! Bye, guys! See you!